Після 7-ї ранку про інцидент у метрополітені вже майже нічого не нагадувало. І це попри те, що о 5:30 у тунелі від станції Площа Конституції до станції Центральний ринок сталося підтоплення. Як зазначає керівник метро, служби зреагували оперативно. Задля безпеки пасажирів обмежили рух потягів. Вони ходили тільки від станції Індустріальна до станції проспект Гагаріна. Фахівці одразу приступили до ліквідації аварійної ситуації. І за 1,5 години рух у метрополітені було відновлено. Оголошення було розпочато відразу після запуску метрополітену. Потім ми закривали на вхід станції. Першу закрили південний вокзал, потім перекривали Холодну гору для того, щоб не було схопчення на платформах. Тобто регулювали поток пасажирів. Напруга була подана десь близько 7-ї ранку. Але рух поїздів, тобто графік був реверсний рух, поки відновили повністю інтервали, тобто була затримка, певно. Попередньою версією підтоплення сталося через порив водогону, що належить одній з будівельних компаній. Причиною, предварительно подчеркиваю, я би хотів, щоб це дуже чітко ми хочемо обозначити, тому що ми не окончательні причини сьогодні не виснили, ми їх знати будемо повноцінно тільки завтра. Что нам ночью нужно обследовать тоннель, понять, откуда конкретно вода зашла в тоннель. Предварительной причиной является порыв водовода 560 мм, принадлежащему на сегодняшний день компании «Жилстрой». Остаточну причину підтоплення тунелю на Холодногірсько-Заводській лінії метро обіцяють оприлюднити 12 січня. Анжела Сушко, Олександр Іванов, Харківські звістя. Главные новости Харькова, Харьковские известия. Комментируйте, ставьте лайки, дизлайки, подписывайтесь на канал. Смотрите и обсуждайте актуальные новости Харькова.